50 тисяч євро за перетин кордону. На Буковині прикордонники пострілами затримували порушників. Семеро мешканців Чернівецької, Вінницької, Івано-Франківської, Чернігівської та Житомирської областей заплатили по 7 тисяч євро за можливість потрапити до Румунії. Їх з пострілами неподалік кордону затримали на ділянці відділу Красноїльськ. Двоє порушників намагались втекти та чинили опір, та нанесли тілесні ушкодження одному з прикордонників. Окрім того, прикордонники виявили та затримали два автомобіля, в яких перебували троє чоловіків. Головний організатор протиправної схеми та двоє водіїв, які доставляли клієнтів до прикордоння. Організатору схеми та його помічникам загрожує кримінальна відповідальність.